Транспортний колапс у столиці. Сьогодні зранку тисячі киян не змогли дістатися роботи через відсутність громадського транспорту на маршрутах, який простоював через повітряну тривогу. На дорогах утворилися кілометрові затори з лівого на правий берег, а в підземці застрягли тисячі людей. Чому таке стало можливим у Києві? Про це розпитає Андрія Вітренка, депутата Київської міської ради, очільника постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава і доброго вечора. Отже, ранкова повітряна тривога, тривога, яка тривала 7 чи 9 годин, і черговий колапс у столиці. Затори, скупчення людей у метро. Коли питання все ж таки, яке підіймалося, і були петиції на цю тему, розгляне Київська міська рада, і чи реально взагалі відмінити оцю заборону рухатися громадському транспорту, як то, наприклад, діє в інших містах, а дозволити цей рух? І в тому числі і метро з лівого берега на правий берег. Реально це вирішити? Я впевнений, що за сьогоднішньої влади, яка панує в місті Києві, це абсолютно нереально вирішити. У нас влада звикла приймати, знаєте, такі прості рішення без відповідальності. Для того, щоб прийняти якесь складне рішення, яке буде ґрунтуватися, ну, наприклад, на транспортному моделюванні, моделюванні транспортних потоків за допомогою якоїсь сучасної CRM-системи або за допомогою якоїсь сучасного програмного забезпечення, то це потребує певних вмінь, навичок, яких, як на мою думку, у керівництва транспорту в місті Києві, вони є просто відсутні. Може, вони десь знають, як покласти асфальт, але як управляти транспортними потоками, ми всі бачимо, що цього у них немає. Я сьогодні особисто більше 2,5 годин, майже 3 години діставався до робочого місця, тому ми, кияни, знаєте, самі можемо оцінити весь той хаос, який відбувається на дорогах. Що стосується петицій, було вже декілька петицій про відміну зупинок транспорту під час повітряної тривоги, але всі ці петиції залишаються без розгляду, як то і петиції щодо звільнення керманичів транспортної галузі в місті Києві. Ну, знаєте, коли вся абсолютна влада у призначенні в звільненні сконцентрована в руках однієї людини, то і думка громади для цієї людини, як на мене, перестає бути важливою. Тому вже загально відомо, що транспортна програма в місті виконується не більше, ніж на 40%. Станом на сьогодні нова транспортна програма розвитку транспортної інфраструктури в місті там, до 2027 або до 2030 року в місті відсутня. І тому це все є передумовами виникнення транспортного колапсу. В даній ситуації це пов'язано з тривогою, наскільки я розумію. А якщо ми не говоримо, ну, це рішення не керівництво транспортних організацій ухвалює. Від кого це залежить? Хто має це рішення, право відмінити або це в його компетенції? Ну, лише Рада оборони міста Києва може розглянувати таке рішення. А народні депутати, вибачте, депутати міської ради зверталися от з такими ініціативами? Безумовно, зверталися ми з такими ініціативами. У нас були і проекти рішень Київської міської ради щодо відміни зупинки транспорту під час тривоги, але вони не підтримувалися, скажімо, жодним представником Київської міської державної адміністрації і навіть не доходили до процесу розгляду в комісіях і на засіданнях Київської міської ради. Інше питання. У метрополітені інтервал між потягами 10 хвилин. Це теж є однією з причин, чому було таке скупчення людей. А чим це обумовлено нині? Ну, станом на сьогодні це зумовлюється тим, що є брак фахівців, які можуть керувати підземними вагонами метрополітену. До чого це призвело? Що стало, верніше, причиною? Стало причиною те, що, основною причиною, як бачить Київська міська державна адміністрація, є програма мобілізації. Але ж, давайте говорити відверто. Чому вищий менеджмент повністю заброньований у метрополітені, а люди, від яких напряму залежить комфорт киян, від яких напряму залежить, коли і як будуть рухатися поїзди, були не заброньованими? Тобто тут більше питання, ніж відповіді. І враховуючи те, що ми всі були вже 3 роки, йде повномасштабне вторгнення, 10 років іде війна, вони мали бути свідомими того, що рано чи пізно постане брак якихось спеціалістів. І цих спеціалістів треба було готувати.
В місті Києві є спеціалізоване професійно-технічне училище. Чому до них ніхто не звертався? Чому відсутня програма підготовки фахівців в галузі метрополітену? Це також питання все до управлінців транспортної галузі, а особливо до управлінців київським метрополітеном. Пане Андрію, ми сьогодні багато говорили про підвищення податків і про девальвацію гривні, тобто таку осінь непросту. Директор департаменту транспорту Київської міської державної адміністрації Руслан Кандибор заявив, що вартість проїзду в громадському транспорті у столиці треба підняти до 25 гривень. Це обґрунтована ціна і наскільки взагалі це реально? Знаєте, ця мрія Руслана Васильовича Кандибора про підняття ціни, вона вже, я її знаю вже більше 3 років. Але за ці 3 роки жодного економічного обґрунтування нового тарифу на пасажирські перевезення в місті Києві ані депутатам, ані будь-кому іншому не було надано. Причому ми провели, верніше, не ми провели, а внутрішній аудит Київської міської державної адміністрації провів аудит компанії, наприклад, «Метрополітен». І там були знайдені шалені порушення, особливо в закупівлі товарів та послуг. Тобто, якщо перекласти всі ці шалені порушення на тариф, то можна буде і не збільшувати тариф. Нехай просто хтось, там Руслан Васильович Кандибор, коли це каже, нехай він прийде до депутатів, покаже громадськості, проведе громадське обговорення, обґрунтує все це. Але одноосібно приймати такі рішення ми йому точно не дозволимо. Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли в цей час можливість з нами поспілкуватися. Це був Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради. Дякую вам.